Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Тетяна Зозуля, жестова мова, Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Від Майдану до захисту країни у лавах ЗСУ. Як черкащани знову виборюють гідність і свободу. Один такий тушк і на мене цілиться. Я кажу, преса, преса. Одягають теплі речі та вмикають обігрівачі. Чому в одному з гуртожитків Черкас досі відсутнє опалення? Я вдягаю халат, тому що холодно дуже. З якими проблемами зіштовхнулися школярі та педагоги, які четвертий рік навчаються за змішаною системою? Хотілося б, щоб все закінчилось скоріше. Покладанням квітів сьогодні в Черкасах вшанували загиблих, які боролися за гідність і свободу. Біля пам'ятника борцям за волю зібралися військові, студенти та учасники революцій. Опісля відбувся молебень. Гідність – це основоположна риса будь-якої вільної людини, і ми бачимо, що Україна виборює свою свободу, саме покладаючись на почуття гідності вже не один рік. І звичайно, що всі попередні події, які були в Україні новітньої незалежності та всі інші, вони мають значення, і тепер ми перебуваємо на фіналі цієї боротьби. Тому, звичайно, що ми маємо пам'ятати всіх, хто боровся, хто поклав своє життя, хто зараз бореться. Цей день – це те, до чого споконвіку прагнули українці, тому що свобода, воля – це, певно, той найцінніший скарб, за який і сьогодні ми кладемо свої голови. Як учасник обох майданів і помаранчевої гідності, я хочу сказати, що цим ми відрізняємося від інших. От коли нам нав'язують, що ми чиїсь там брати, що у нас спільне коріння, нічого подібного. Тому що якраз от ті дійства, які відбувалися в 2004 році, в 2013-2014, показують, що ми відмінні. Події, які відбулися на Майдані в Києві і на регіональних майданах, зокрема в нашому місті, вони заклали основи демократичного суспільства і того суспільства, в якому ми з вами живемо. І варто пам'ятати, якими жертвами нам дісталася свобода. Нагадаємо, День гідності і свободи в Україні відзначають 21 листопада, 9-й рік поспіль на честь початку двох революцій – помаранчевої у 2004-му та революції гідності у 2013-му. Черкащанин Валентин Чернявський у 2013-2014 роках мітингував проти влади регіоналів та за євроінтеграцію України. А Олександр Носенко був по іншу сторону барикад у міліцейській формі. Нині ж обоє стали на захист країни у лавах ЗСУ. Свої історії вони розказали нашій Марії Гаврилян. Ви розумієте, що вас зараз знімають на відео, як ви порушуєте чинне законодавство? Один із цих міліціонерів – Олександр Носенко. Саме ці події, говорить, стали початком кінця його 10-річної кар'єри у міліції. Я взагалі ніс службу в районі мікрорайону Луначарського, і тут чергова частина повідомила терміново на Соборну площу. Того дня, 23 листопада 2013-го, мітингувальники прийшли на Соборну площу, аби встановити намет. І почалася тяганина з цим наметом. Я просто себе відчував, просто в неконтрольованому вирі, де я нічого не робив. Мене шарпали, я намагався звідти піти, а хтось з керівників мене постійно туди повертав. 23 січня 2014-го, пригадує, черкащани пішли штурмом на обласну адміністрацію. На момент штурму я тоді знаходився в ОДА, і, скажімо так, в тому кутку, де я не брав участь безпосередньо в тих подіях, що відбувалося на площі. І, знаєте, слава Богу, тому що серед людей, які тоді постраждали, було достатньо моїх знайомих, моїх друзів, людей, які потім стали моїми друзями. Із деякими, говорить Олександр, він пліч-о-пліч боронив Україну вже у нинішньому році. Влітку виконував бойове завдання на одному зі східних напрямків, залишивши вдома дружину з двома маленькими дітьми. Після двох важких контузій, отриманих там, втратив слух. Постійно намагалася бадьорити відео, фото діток якось. Це все, що у нас було на той період, саме тяжчий момент. Ми у нього, він у нас. Валентин Чернявський нині – бойовий побратим Олександра. Проте у 2014-му вони були у протилежних таборах. Валентин працював журналістом і фільмував усе, що відбувалося у місті. Жилетка була в мене, там преса, всі діла. Міліція почув постріли в повітря чи не повітря. Там тоді не зрозуміло було, що то коїлося. І один такий тушк, і на мене цілиться. Я кажу, преса, преса.
Ох, тоді реально було страшно. Це Валентин згадує події на Черкаській дамбі у лютому 2014-го. Тоді майданівці облаштували там блокпост. Думали, що цією дорогою з Києва їхатимуть тітушки. Натомість чинилася сутичка із міліцією. Я пам'ятаю лише момент, коли там колег побили, а нам казали, що треба носити ці жилетики. Я буквально в Фейсбук написав, що давайте організуємось серед колег, підемо до управління поліції Черкаської області і спалимо до біса ті жилетки, тому що вони, по суті, не рятують. Сучасні дослідники, говорить історик Віталій Масненко, обидві революції розглядають у контексті війни, як її невід'ємні складові. Мені здається, їх пов'язує дуже важлива річ – це, власне, становлення українців як нації. Завідувач кафедри історії України Черкаського національного і сам, каже, був активним учасником революційних подій. Зокрема, пригадую, спільно зі студентами у 2004-му домагалися звільнення тодішнього ректора – регіонала Анатолія Кузьмінського. Було голодування після, власне, вже перемоги помаранчевої революції, голодування за відставку тодішнього ректора Кузьмінського, оскільки він був тоді достатньо прихильник, не тільки що прихильник, власне, Януковича регіоналів, він тиснув на студентів, на викладачів, тобто порушувалося власне законодавство і тому подібне. В Європі історик каже, активна участь у революціях дала українцям важливий урок – віру у власні сили, у те, що ми самі можемо творити свою історію. Марія Гаврилян, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Одягають теплі речі, вмикають обігрівачі та дихають пліснявою. У таких умовах живуть мешканці гуртожитку по вулиці Чорновола, 164/1 у Черкасах. Розповіла одна з них Анна Марченко. Усе через відсутність опалення. Чому у людей досі немає тепла, з'ясовувала Наталя Старинець. Конденсат, який в мене все время тече по підвіконню, в качестві чого потім образується, он, дивіться, будь ласка, грибок. Такого в мене ніколи в житті не було. 10 років проживає у гуртожитку черкащанка Анна Марченко. Каже, вперше за увесь цей час через відсутність опалення на стінах помешкання почала з'являтися цвіль. І вона, і двоє дітей вимушені цим дихати. У нас просто мокре все. Дитина навіть спить у себе в ліжечку, торкається батареї, каже, мам, мокрі батареї, це наскільки холодно. У нас відсутнє опалення, у нас відсутня гаряча вода. Аби не заважати одна одній, у різних кімнатах в онлайн-форматі навчаються доньки. Обидві у теплому одязі, а от обігрівач на двох один. Зразу як встаю з ліжка, я вдіваю халат, тому що холодно дуже. І так цілий день. Гуртожиток перебуває на утриманні багатопрофільного регіонального центру професійної освіти області, який знаходиться у мокрій Калигірці на Звенигородщині. Цьому закладу щомісяця мешканці сплачують за усі послуги, розповідає Анна Марченко. Чому ж немає опалення, каже, не розуміє. Все сплачено. За комунальні послуги Марченко Анна Вікторівна 102-101 місяць жовтень учора. Отримувач до багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у Черкаській області. Платіж, номер, все є. Тепло не постачають, тому що балансоутримувач має борги та не уклав договір на постачання послуги з Черкаською ТЕЦ, розповідає заступник директора з теплопостачання та збуту підприємства Микола Кушнір. Договору на новий опалювальний сезон не заключено. Багатопрофільний центр за час нашої співпраці заборгував велику суму коштів. Є по одному боргу рішення суду на 80 тисяч гривень, не погашений. На виконання виконавчої служби зараз стягнення йде примусове. Друге, наступний борг на 49 тисяч гривень так само. Залишився на початок опалювального сезону, не сплачений. Також, говорить Микола Кушнір, багатопрофільний центр профосвіти не надав підприємству жодної інформації щодо готовності будинку до опалювального сезону. Не було з боку юридичної особи і звернення на включення опалення. Присланий якийсь лист без підпису взагалі, без реєстрації, без нічого. Невідомо, хто його прислав і з якою метою. Неодноразово виходили на зв'язок, намагалися, юридичний департамент наш, по регулювання цього питання, для зустрічі, для якихось гарантійних зобов'язань, термін розстрочки заборгованості, підготовки до опалювального сезону від юридичних чи представників юридичної особи не надходило. Директор багатопрофільного центру профосвіти Станіслав Кошолап телефоном прокоментував ситуацію так. Оце цілий рік топили, а тут у них немає останній місяць договору. Все ми подаємо, якби ми цього не подали, то вони б нам опалення не включили. Гарантійні листи завезли ще
коли зараз скажу, мабуть, неділі 4 назад, ну що це ж немає цього, ну немає, щоб було теплопостачання, то вони не зареєстрували. Послав заступника, сказав, що бери два листи. Один здає сім, а другий печаткою мокрою, хай завірять, що ми їм дійсно його здавали. Це гарантійний лист, що ми зобов'язуємося оплатити борги, щоб вони нам включили опалення. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Складно самостійно опрацювати нові теми, візуально сприймати інформацію, відсутні навички самостійного навчання або ж бракує часу. З такими проблемами зіштовхнулися школярі та педагоги, які четвертий рік навчаються за змішаною системою через пандемію, замінування та повномасштабну війну, розповіла Суспільному начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Чи здатні учні до успішної самоосвіти та як реагують педагоги на нові виклики, розкаже наша кореспондентка Ірина Філіпова. Чи можемо ми знайти з вами площу бічної поверхні? Якщо можемо, то, Володя, підкажіть, будь ласка, за якою формулою? Ось так за допомогою екрану та інтернету вивчають геометрію учні Оксани Кобильник. Працює педагог в учительській і жартує, що вже зрослася з ноутбуком. Висота інша сторона прямокутника? Довжина кола. Довжина кола. За якою формулою шукаємо довжину кола? А далі вчителька прямує до класу. Там на неї очікують двоє 11-класників для консультації. Дар'я Цимбаліст математику обрала пріоритетною для складання ЗНО. Готуюся із репетитором, і вчителька нам допомагає готуватись до ЗНО. І також сама дивлюсь деякі відео. Пріоритетна, мабуть, якийсь менеджмент або якась економічна спеціальність. Для її однокласника Єгора Волошина вивчення математики теж потрібне для вступу. Говорить, що тижня у них 3 уроки цього предмету. І це вперше з 1 вересня він прийшов до школи. Особисто для мене краще навчатися очно, тому що це живе спілкування, приємніше бачити своїх однокласників вживу, і хотілося б, щоб все закінчилось скоріше. Хлопець каже, що за таких умов здатен і самостійно підготуватися до ЗНО. В більшості випадків я відкриваю інтернет і дивлюсь всі завдання там. Дуже багато роликів і вчителів, які можуть пояснити, як там використати ту чи іншу формулу, і, в принципі, одному можна добре підготуватись до ЗНО без репетиторів. Натомість його вчителька Оксана Кобильник говорить, за учнями та шкільною дошкою сумує. Я люблю бачити дітей і спілкуватися з ними. Я люблю працювати з старшими дітьми, з ними цікаво, вони вже дорослі, вони можуть відстоювати свою думку. Але такі реалії, що мусимо працювати ось так. Зі слів Оксани Вікторівни, 2 уроки геометрії та 1 алгебри на тиждень замало. Математика – це навики. Так, як і письмо, так, як і англійська мова, так, як і будь-що, мають бути навики. А за одну годину намагаєшся пояснити, намагаєшся закріпити, намагаєшся спитати, а часу все-таки мало. Я дітям казала, я не вчу вас математики, я вас хочу навчити мислити. Вмотивовані до навчання діти здатні успішно опанувати предмет. У протилежному випадку яка форма навчання не приноситиме результатів, додає пані Оксана. Діти зараз можуть навчатися і без учителя. Якщо є дуже добра база, початкова школа і середні класи, і база сильна, то діти можуть брати інформацію будь-де. На сьогодні неможливо точно виміряти рівень освітніх втрат під час дистанційки, каже начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Орієнтується поки що лише на ту інформацію, яку надають учителі. Це стосується точних дисциплін, це стосується математики, це стосується хімії, це стосується фізики. Тут про освітні втрати говорять від 45% до 60% вчителів. Вміти навчатися – це одна із тих компетентностей, яку мають діти формувати в закладі освіти. Тобто над цим саме вчителі школи повинні працювати. Ірина Філенко, Олег Кураш, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі!